Прилуцький дитинець поповнився унікальним культурним простором. 27 жовтня на площі Іосафа Білгородського, Соборній та Центральній площах відбулося урочисте відкриття 10 декоративних скульптур, що створювалися в рамках всеукраїнського скульптурного пленера. Пленер цим і цікавий, що він відбувається от під відкритим повітрям в цю хвилину, скажімо так. Тому це його цінність, ну і залишаються роботи, мистецькі твори. Дуже гарно все було організовано, і я думаю, що рівень симпозіуму теж вийшов на дуже високому рівні. В нашому зараз такому стані загальному ми дещо замкнені і не бачимо один одного. І тому важливо, коли відбуваються такі акції відкриті, коли люди можуть побачити, як працюють люди інших професій, там скульптора, як там навіть коли ми працюємо, так само з нами інші теж люди працюють. І це важливо. Організатором та ідейним натхненником реалізації у Прилуках масштабного культурного проєкту виступив лідер громадського руху «Оновлення» Сергій Коровченко за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». До участі у пленері запросили 10 іменитих скульпторів із різних куточків України. Продовж місяця вони на очах прилучан створювали унікальні скульптури із каменю пісковика на духовну, історичну та патріотичну тематики. Всі ці скульптури, які ми сьогодні відкрили, вони символізують благословіння, сім'ю, доброту, культуру і нашу з вами історію. І тому я хочу, щоб всіх нас вони надихали на боротьбу за справедливість. Хочу подякувати всім тим, хто долучився до цього проєкту, хто з самого початку приймав участь у слуханні цього проєкту, хто спостерігав, як створювались скульптури у дворі міського будинку культури. Я хочу подякувати всім тим, хто бажав, щоб цей проєкт був реалізований. Окрема подяка Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщини» та Юлії Володимирівні Тимошенко, яка надихнула мене на цей проєкт. Буквально хвилин 15-20 тому я розмовляв з Юлією Тимошенко, і вона передавала вітання і низький уклін всім вам і нашому місту. Розвиток культури – один із багатьох напрямків роботи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На цьому під час виступу наголосив народний депутат України Валерій Дубіль. Наразі команда Юлії Тимошенко активно працює над новим курсом України. Це підняття нашої економіки, наших підприємств, залучення інвестицій, створення робочих місць, наповнення бюджету. Це достойні пенсії, достойні заробітні плати, достойне життя. Це докорінні зміни в системі охорони здоров'я. І цим напрямком в команді займаюся я з експертами. Без перебільшення, історична для міського часопису подія зібрала навколо себе сотні прилучан та гостей міста. Минуле, сьогодення та майбутнє поєдналися у стрімкому культурному та духовному вирі. Вкотре усвідомити всю велич та мудрість рідних Прилук допомогли артисти місцевих осередків культури. Ти є українець! Ти вічно живий! Ця подія перетворила місто Прилуки у справжню культурну столицю України. 10 геніальних скульпторів створили для нашого міста 10 унікальних скульптур. І сьогодні дозвольте від імені всієї Прилуцької громади подякувати і низько вклонитися всім талантам, талановитим, унікальним, геніальним митцям України. Сьогодні особливі слова подяки хочу сказати від усієї Прилуцької громади Сергію Коровченку. Бо саме за його підтримки, за його ініціативи місто отримало таке диво. І цей скульптурний парк уже став частиною історії нашого древнього міста. І, мабуть, кожна європейська столиця хотіла б похизуватися такими скульптурами. Сьогодні не можу не сказати слова вдячності і низький поклін народному депутату, нашому земляку, який весь час піклується про місто, Валерію Олександровичу Дубілю. Всім вам за таке диво. Для нашого міста великі і найтепліші, і найгарніші слова
подяки? Цікаво, бачив я в інших містах щось подібне, в Луцьку в тому числі, і бувавши там, нам цікаво було сфотографуватися і залишити на пам'ять світлину таку. І так само, я думаю, що і для гостей міста Прилуки, і для нас це дуже цікава ідея. Кожна фігурка має певні смисли, так сказати, тут і пройшли, подивилися, тут ну, маємо, що... Велике йому вдячні, що місто вони прикрашають. Дуже приємно, що для нашого міста хоч щось роблять таке. Ми, як вдячні прилучани, дуже раді цьому. Музу для своїх робіт скульптори шукали у світлих та вічних істинах. Це духовність, патріотизм, родинні цінності. Надихнули і самі Прилуки. У багатьох творчі задуми з'явилися після знайомства з містом, його архітектурою, ритмом життя. За місяць ми закохалися в ваше місто по своїй структурі, по цих площах великих, по пам'ятниках. У доробку скульпторів – десниця, що благословляє на добрі діла. Весна, що символізує відродження. Родина у вигляді тризуба, богиня родючості, пізнання, кот життя, трійця, райське дерево. Та найабстрактніша – скажи мені правду, мій любий козаче. Справа в тому, що ці скульптури – це і авторські твори. Це не просто це автор з самого початку, від ескіза до завершення, він сам її зробив на ваших очах. Цінність оцих якраз пленерів, симпозіум саме в цьому, що це можна наняти майстра, який може виконати по ескізу мою роботу. А тут вся цінність, що це є авторські роботи. І це дуже важливо і дуже цінно. Прилучани високо оцінили талант скульпторів та саму ідею – відкрити у місті новий історичний простір. Від імені усієї Прилуцької громади міський голова Ольга Попенко вручила митцям почесні грамоти на знак глибокої прихильності до їх таланту. Відзнаку із рук міського голови також отримав ініціатор проведення у Прилуках скульптурного пленера Сергій Коровченко. Сподіваємось на подальшу співпрацю, щоб Сергій Володимирович нам дарував такі дива і такі добрі справи робив, щоб це приносило нам радість. Дуже дякую пані Ользі. Я за такі теплі слова. Ми будемо і далі рухатися у цьому напрямку. І хочу побажати всім нам, щоб ми отримували лише позитивні емоції, спостерігаючи, так мовити, спілкуючись з цими скульптурами. Не встигли містяни оговтатися від розкішного культурного подарунку, як на них чекав новий. На запрошення Сергія Коровченка та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» до Прилук завітали легендарні воплі від Оплясова на чолі зі своїм фронтменом Олегом Скрипкою. Прилука ми тільки в другий раз виступаємо. Так сталося, що в мене тут поруч родичі живуть в Полтавській області, а у вас виступаємо другий раз. Сьогодні прекрасна подія, відкриття парку. Я вас вітаю, у вас гарна дорога зроблена, асфальт. Це приємно, минулого разу не було. З прекрасним настроєм, з концертом для вас сьогодні воплі від Оплясова! Втриматися від шквалу емоцій було фактично неможливо. Лідер гурту зачарував не лише ексцентричним вокалом, але і шаленою енергетикою. Everybody, come on, шкіпи, влучання, everybody. Ліля-лю-ля-лю-лю, ліля-лю-ля-лю-лю. Продовж усього святкового дійства за сприяння лідера громадського руху оновлення Сергія Коровченка та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на центральній площі Прилук діяв безкоштовний дитячий парк розваг. Ми самі не з Прилук, але нам було дуже приємно приїхати на таке свято і своїм діткам також провести вільно, гарно з ними провести час. Дякую, побільше таких свят. Все було дуже гарно для дітей, безплатно, дуже весело. Праздник пройшов дуже хорошо. Понравився виступ самого Олега Скрипки. І дітки і співали дуже красиво. І особливо хорошо, що все безкоштовне. Спасибо за свято. Спасибо. Спасибо Коровченку і всім тим, хто його організував. Настрій во! Із самого ранку до пізнього вечора в центральній частині Прилук тривала святкова торгівля. Свої таланти землякам дарували зірки місцевої сцени, а також кавер-гурт «Холідей».